Суддя Печерського райсуду Києва Олексій Соколов, який напередодні обрав запобіжний захід п'ятому президентові та нардепу Петру Порошенку, раптово пішов у відпустку з 20 січня. Оголошення на дверях його кабінету оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук адвокат Ростислав Кравець. Наше засідання у суді Соколова сьогодні, на жаль, не відбудеться, написав адвокат. Варто зазначити, що Олексій Соколов був призначений на посаду за президентства Порошенка у 2017 році.